Дякую, дякую за те, що запросили. Дуже цікаві сьогодні презентації. Я думаю, що багато з того, що я хотів сказати, вже було озвучено. Але я хотів би сказати, що я, власне, інвестиційний директор Bridges Fund Management, і наша команда підтримує створення і розробку інвестицій у соціальні політики. Це ми, власне, працюємо над проектом, який працює за рахунок мобілізованих інвестицій, мобілізованого фінансування. І я хочу розказати вам про те, що як працюють наші проекти, тому що ми, власне, працюємо з контрактами на основі результатів. І хочу вам показати зв'язок між інвестиціями в соціальні зміни та контрактами на основі результатів, зокрема, на прикладі України. Що ми можемо мати в Україні в цьому напрямку після завершення війни? Тому що зараз в Україну надходить багато коштів з організацій, які займаються розвитку, від різноманітних фондів, які працюють з соціальною економікою і реально фактичною економікою. І, власне, існують можливості для переформатування системи в Україні таким чином, щоб покращити життя самих українців. І таким чином, щоб послуги справді цільово надавалися тим людям, які їх потребують, і надавалися якісно. Я зараз спробую вивести на екран дуже коротеньку презентацію. Дайте мені хвилинку. Чи видно мою презентацію? Так, видно? Отже, що в нас є? В нас є, власне, такі контракти, які реалізовуються на основі результатів. І ці контракти завжди складаються з двох компонентів. У вас є донор, тобто це фінансова організація. Це може бути уряд, це може бути донор, це може бути якась велика корпорація. От я сьогодні багато інформації слухав про Україну. В Україні є дуже багато людей, які є внутрішньо переміщеними, виїхали з України. І, власне, цих треба знайти того фінансиста, який буде платити за результати послуг, які ви плануєте надавати. І є тобто це є одна опорна сторона, і є друга опорна сторона, це, власне, так зване delivery partnership або партнерство науково-освітніх структур. Це ті люди, які мають свободу впроваджувати інновації і каталізувати нові, прискорювати нові підходи. Яким чином ці контракти на основі результатів відрізняються від традиційних контрактів? От ви бачите, червоним кольором позначено колонки традиційного підходу до інвестування і традиційного управління послугами. І от, наприклад, у вас є проблема, яку ви хочете вирішити, і у вас є хтось, хто, наприклад, уряд, який визначає, який бюджет потрібен на надання цієї послуги, на реалізацію певного проекту, і потім ви шукаєте у цю організацію, яка в ваш партнерстві з вами буде реалізовувати цей проект чи цю думку. І в кінці визначається результат, чи його досягнуто, чи ні. Натомість, при нашому підході ми визначаємо, як має виглядати успішний результат. Ми обираємо результати, які мають бути досягнуті. Вже партнери з реалізації мають застосувати гнучкий підхід для того, щоб досягти спільних цілей. І оплата здійснюється лише, якщо вдалося досягти бажаних результатів. Тобто, якщо все спрацювало, якщо ми побачили якусь інновацію, якусь нову технологію, якусь додану вартість, якісь покращені послуги, то лише тоді здійснюється оплата за цим контрактом, якщо чи розроблено якусь нову технологію або щось таке. Чому потрібні такі інвестиції, каталізатори? Тому що якщо взяти, ну, скажімо, сферу освіти, дуже часто ми результати освіти бачимо лише через кілька років. Тобто послуги освітні надано, а фактично результати буде видно і помітно лише через кілька років, можливо, там через 2-3 роки. А вам потрібно якимось чином виміряти результати через ці 3-5 років. Відповідно, в нас така система, що оплата за цим контрактом може відбуватися, власне, через 3-5 років. І таким чином в нас виникає прогалина в робочому капіталі. І от інвестор-каталізатор може підтримати вашу організацію впродовж цього періоду,
поки буде видно, чи вдалося вам досягнути ефективно результатів запланованих чи ні, і взяти на себе ризики. От таким чином, ви бачите, що у нас присутнє таке поняття, як каталізаційні інвестиції або інвестор-каталізатор. Чому ми вирішили, що, власне, варто такі контракти реалізовувати? Тому що у нас в Великобританії є дуже багато таких випадків, коли сім'я, наприклад, не може вирішити певні проблеми, які стосуються догляду за дитиною. І, скажімо, коли в дитини є медичні проблеми, і в часи ковіду з дитиною, скажімо, психолог мусить спілкуватися онлайн. Тобто ми забезпечили надання послуг сім'ї і дитині за рахунок онлайн-обслуговування, онлайн-консультацій, але нам треба було дуже гнучко і швидко змінити наш підхід. Якими є потенційні сфери для роботи контрактів на основі результатів? Це кілька сфер, які ви бачите на слайді. Я думаю, що для України ця інформація може стати в пригоді. Йдеться про безпритульність. Ми розуміємо, що дуже багато людей є безпритульними. І це така ситуація не лише в Україні, в нас в Великобританії з цим є проблема, знаємо, що в Туреччині є ця проблема. І, відповідно, в Великобританії є програма для біженців, програма для забезпечення притулком людей. Також, якщо говорити про сферу освіти, ще одну ділянку, яка зазначена на слайді, то тут взагалі простір для діяльності в багатьох країнах. Ви знаєте, що у нас є багато біженців, які ми також повинні забезпечити освіту. Сфера охорони здоров'я – дуже важливий напрямок. Працевлаштування, облаштування діяльності біженців. Всі ці сфери мають чіткі наслідки, які можна виміряти, чіткі результати, яких ви можете намагатися досягнути. І, власне, я вважаю, що тут може вступити в дію такий інвестор-каталізатор. І сьогодні йшлося про інвестиції в соціальні зміни. От я думаю, що, власне, це така перспективна ділянка роботи для України. Сьогоднішні спікери просто чудові. І я думаю, що я вже не буду далі продовжувати свою презентацію, тому що багато чого вже було сказано. Але сподіваюся лише, що в Україні за найближчі роки оставатимуться дуже-дуже позитивні зміни.